Лісі туман. 16-й день літа. Добрий день. Підписчики, любителі грибників, грибники, любителі тихої охоти. Природи і любителі випити кави. Вже появились перші сердішки на лісі. Бачите, який ліс? Неважний. І от вона, сіроїжечка. Самого ранку. Правда, трохи вже підігнила. Але вже є. Ось такий ранок на 16-го. Всім дякую за перегляд. Буду далі.